Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо підсумки тижня, що минає. Допоможе нам у цьому Ілія Куса, експерт Українського інституту майбутнього. Доброго дня. Цього тижня сотні тисяч людей слідкували за літаком з Ненсі Пелосі і думали, китайці зіб'ють його чи не зіб'ють. Ажіотаж був великий. Давайте, якщо для людини, яка нічогісінько не знає ні про Тайвань, ні про Пелосі, ні про стосунки Тайваню, Китаю, пояснимо, чому цей ажіотаж. Отже, насамперед, що таке Тайвань? Ну, давайте я... Ну, це прикольна історія, я в контексті її поставлю, для того, щоб люди зрозуміли краще, що таке Тайвань. Чому гостра була така реакція Китаю? Власне, звідки пішли всі ці розмови, чи зіб'ють вони літак, чи не зіб'ють? Ну, уявіть собі, що спікер Бундестагу анонсує свій візит в Крим. Ну, от, в принципі, це з погляду і сприйняття китайців щодо чого, тобто для них це Тайвань, це їхня територія, принципове питання, яку вони хочуть повернути. І от в принципі, це от приблизно з цієї категорії ситуація. Якщо говорити базово, в принципі, історія конфлікту, вона наступна. В 49-му році китайські націоналісти, якщо їх так можна назвати, програли громадянську війну в Китаї, владу захопили комуністи, ті, хто програли, втекли на Тайвань, і там залишилися як форпост останній, який вже комуністські сили не змогли захопити. Їх підтримали Сполучені Штати у відповідності з доктриною тогочасної холодної війни. Штати вирішили, що треба підтримати цих програвших, якби цю опозицію антикомуністичну. Ну, по-перше, вона антикомуністична, холодна війна, все таке. По-друге, вони вирішили, що треба з Тайваню зробити форпост для стримування як радянського, так і китайського впливу. А в ті часи, це 50-ті роки, Китай і Радянський Союз були друзями. Це було до того, як вони потім посварилися, і Сполучені Штати використали Китай проти Радянського Союзу в 70-х роках. І відтак почалася оця історія довгих неформальних відносин між Тайванем і Штатами. Тобто Штати не визнають незалежність Тайваню, а вони... Якби, тобто вони дотримуються такої політики, мовляв, Тайвань – це територія Китаю, без проблем, все як в міжнародному праві, але вони мають, безумовно, неформальні глибокі контакти як з керівництвом, так і військово-технічна співпраця, постачають туди озброєння, надають фінансову допомогу, політичну, дипломатичну, тобто як будь-який форпост там Америки в цьому регіоні, вони йому допомагають. Ситуація зараз, ну, до речі, треба згадати, що між Штатами і Китаєм за Тайвань було вже три кризи, так звані, кризи в Тайванській протоці. Це от ситуації подібні до цієї, тобто коли була така ескалація, загострення, навіть зіткнення збройні, але до великої війни не доходило. Завжди ці кризи якось вдавалося вирішувати, тому що обидві сторони розуміли, що власне воювати ніхто не хотів, та й власне це було б занадто ризиковано для тих і для інших. Візит Ненсі Пелосі, спікерки Палати представників Конгресу, не є прецедентом. Це не перший візит. В 97-му році, 25 років тому, вже був такий самий візит, теж спікера Палати представників, тодішнього спікера Ньюта Гінгріча. Ну і от зараз якби, вона вирішила повторити цей героїчний, так би мовити, ну, героїчний в очах деяких американців вчинок. Чому зараз ситуація така гостра, от прям так всі такий ажіотаж? Я думаю, що це пов'язано, ну, по-перше, з банальним хайпом. Ну, якби у нас медіа зараз вже на дуже високому рівні, всі можуть слідкувати за флайт-радаром в прямому прям ефірі, там бачиться як шоу для багатьох, тому безумовно це підігрувало зацікавленість людей, коли там от, думати, ну що ж станеться? Тобто, якби це, ну, відповідно, цей ефект він реально. Ну, тобто, в 97-му році такого не було. Хоча вже тоді починало зароджуватися ці сучасні інформаційні медіа, які дозволили нам завдяки ефекту CNN, так би мовити, бути, відчувати себе причетними до міжнародних подій. Друге, війна в Україні. Контекст війни, він дуже важливий, тому що війна в Україні змушує Сполучені Штати показувати рішучість, сміливість, тобто, що вони борються з певним злом вселенським, і вони не можуть відступати перед ним. Тобто, можливо, якби не було війни в Україні,
І якби тайванці самі не проводили цю паралель, що Тайвань і Україна – це одні та самі історії, що Китай і Росія – це обидві подібні імперії зла і вся ці… Тобто, можливо, не було б такого ажіотажу. І я впевнений в цьому. Тому що зараз просто контекст такий, що Сполучені Штати надають велику допомогу Україні. І, безумовно, зараз в ситуації візиту Пелосі на Тайвань вони не можуть інакше поводити себе відносно Тайваню. Тому що інакше це був би дуже, як то кажуть, мікс-сигнал, дуже різний, міксований сигнал. Тобто, зрозуміло, тут ми допомагаємо, а тут ми не допомагаємо. Плюс адміністрація Байдена загнала себе сама, на мою думку, в таку дуже дивну дилему, коли вони з одного боку, ну, було очевидно, що Байден особисто і частина його радників були проти цієї поїздки. Вони намагалися відмовити Ненсі Пелосі їхати на Тайвань, бо, ну, це було недоцільно, не в тему, не на часі, і вони не хотіли ескалації з Китаєм. Особливо це ж відбулося, про це стало відомо за день до того, як Байдена був намічений віртуальний саміт з Сі Цзіньпіном, головою КНР, і це було абсолютно якось от, ну, не скоординовано. Він же ж йому 2 години пояснював, чому Ненсі Пелосі сама просто вирішила, ніхто не може на неї вплинути, це правда, ну, законодавчо ніхто не може їй заборонити їздити куди завгодно, бо вона третя людина в державі, в Сполучених Штатах. За ієрархією президент, віце-президент і спікер Палати представників. І безумовно, і вони самі загнали себе в таку ситуацію, коли з одного боку, якщо щось зробити, що перешкодить їй поїхати на Тайвань, Байдена одразу звинуватять в слабкості. Тобто, ну, пішов, прогнувся під Китай. Перед виборами в листопаді не найкраща перспектива. З іншого боку, якщо відкрито підтримати цей візит, Байдена звинуватять у тому, що він мілітарист і провокатор. Тому що це відверта провокація. Ну, тут немає ніяких бенефітів від цього візиту, якихось величезних. І, власне, головне питання, яке задавали американці в медіа, в експертних колах за останні 2 тижні, найбільш популярне питання пов'язане було з тим, а що взагалі, про що цей візит був? Ну, тобто, ніхто не... Ну, власне, про що цей візит? Ну, це ключове питання, бо ніхто особливо не зрозумів. Безумовно, є 2 найбільш популярні версії. Значить, перша – це те, що це особиста ініціатива Пелосі, яка взагалі з політикою не має нічого спільного. Вона просто захотіла зробити якийсь великий от такий крок, такий вчинок, який би залишив її в історії. Тобто, от вона, ну, по суті, зараз є 2 країни, де можна такий героїзм проявити. Ну, це Україна і Тайвань. В Україні вона вже була. Не цікаво, якби можна поїхати на Тайвань. Друга версія пов'язана з тим, що це така спеціальна операція, тобто все продумано, суть якої полягала в тому, щоб, значить, прозондувати ґрунт, подивитися, яка буде реакція китайців. І якщо не буде, буде млявою реакція, мовляв, можна поглиблювати стосунки з Тайванем. Я думаю, що було десь посередині, як завжди. Тобто, я впевнений, що це особиста ініціатива Ненсі Пелосі. Бо було видно, що дії адміністрації Білого Дому і канцелярії спікерки не були скоординовані. І, власне, реакція Байдена і його радників була, власне, красномовною в цьому плані. Особливо, коли вони фактично відхрестилися від візиту, коли вона прибула в Тайбей. Тобто, там якось така була заява від Білого Дому, що, мовляв, ми ні до чого тут. Але з іншого боку, безумовно, та група чиновників в Білому Домі, яка виступає за більш наступальні дії проти Китаю. Так, тобто вони займають консервативні позиції, більш такі яструби в китайській політиці. Я думаю, вони були раді цій поїздці, вони її використали, щоб дійсно подивитися, а чим Китай може відповісти. Тобто, які спроможності Китаю, особливо не воєнні, тому що, в принципі, для багатьох сценарій повномасштабної війни був малоймовірним через те, що все-таки, ну, не настільки вже якби ситуація критична з цим візитом. Тобто, мова ж не йде, не йшлося про те, що вони там, Штати мають намір проголосити незалежність Тайваню. Це було неприємно, але до повномасштабної війни не дійшло. Тому вони були раді цьому візиту в тому плані, що можна було подивитися, а які є в руках Китаю, що є у Китаї, які є у Китаї інструменти, щоб відреагувати. І зараз вони будуть це аналізувати. Тому... Власне, яка реакція Китаю була?
Вона була очікуваною, тобто безумовно ніхто воювати, ніхто на війну не пішов, поки що, ну принаймні, от вони оголосили військові навчання. Дуже реакція була подібною, як була в 97-му році, те саме, тобто оголосили 4 зони військових навчань навколо Тайваню. Правда, цього разу, на відміну від 25-річної давності, цього разу вони в зону проведення навчань також от так дуже обережно зачепили частину територіальних вод Тайваню. Тобто, минулого разу вони так якби не вирішили, тобто так глибоко не заходили. Тут вони вирішили трошки так, от просто такий сигнал невеличкий дати, що, мовляв, ну все-таки реакція радикальніша, ніж тоді. І запровадили санкції, зокрема торгові обмеження. Значить, вони забанили імпорт з Тайваня овочів, фруктів. І заборонили експорт на Тайвань піску. Це важливо, тому що кремній, в тому числі, використовується, який постачається з Китаю на Тайвань, використовується в виробництві напівпровідників і чіпів на Тайвані. І, ну, якби це не зупинить виробництво, але це може призвести до певних проблем в тайванській промисловому секторі, цьому технологічному. Я не знаю, я думаю, що вони будуть продовжувати робити ставку на невоєнні торгово-економічні засоби тиску. Можливо, будуть, ну от були ж заяви про кібератаки з боку Китаю, нібито на тайванські державні структури. Будуть перекупляти більш активно ті країни, які визнають Тайвань. Їх небагато, але є такі країни. І вони, власне, будуть їх з ними працювати, щоб вони відкликали своє визнання незалежності. Ну, от я думаю, що все-таки ставка буде робитися на невоєнні методи. Мені здається, що Китай поки що, принаймні, не готовий і не хоче воювати. І не виглядає це в світі як такий певний ляпас від Штатів Китаю? Виглядає. Але навіть справа, мені здається, чому цей візит все-таки був більше деструктивним в плані відносин китайсько-американських? Не, от я згадав про те, що у контекст України робив з цієї історії, роздмухував якби великий ажіотаж, але є ще один фактор, який от мені видається важливим. Якби цей візит відбувався раніше, десь весною чи взимку, я не знаю, можливо, було б знову-таки реакція китайців була б не настільки радикальною. Бо зараз треба розуміти контекст внутрішньокитайський. В цьому місяці в Китаї має пройти з'їзд партійної верхівки окремий. Тобто це осінню, восени буде з'їзд партії в Китаї, великий. Це він один раз на 5 років проводиться, там понад 2000 делегатів. Тобто це просто величезний івент, на якому, як правило, приймаються стратегічні рішення, кадрові призначення, вибори генсека. Ну, тобто, ну, дуже подібно до того, що було в Радянському Союзі, кому така паралель більш зручна. Тобто з'їзд партії, от прям, це як в ті часи у нас. І в цьому місяці буде з'їзд партійної верхівки, тобто буде більш вузьке коло умовного політбюро, збереться і буде вирішувати, якраз приймати оці рішення перед з'їздом щодо кадрових призначень ключових. І для Сі Цзіньпіна це було дуже важливо, бо він хоче цього року призначити на посади різні ключові своїх прихильників, своїх людей, плюс сам переобратися на третій термін. Зазвичай в Китаї генсеки не переобираються на третій термін, лише два терміни. Це така традиція усталена ще з часів Мао Цзедуна, точніше після Мао Цзедуна, з часів Ден Сяопіна. І Сі Цзіньпін хоче її порушити і таким чином якби закріпити, зацементувати свою владу в Китаї. І безумовно, в цьому контексті тайванська історія виглядає як ляпас йому особисто. Це ж не просто там, ну, приїхала Пелосі. Її візит він був ні про що. Тобто її заяви були абсолютно, як це кажуть англійською, generic. Тобто дуже, не знаю, як це правильно, ну, такими сирими і відфільтрованими. Банальними, багато в чому банальними. Тобто вона нічого не сказала нового, абсолютно чисто символічний візит. Але проблема саме в тому полягає, що Сі Цзіньпін сприймає це, і в Китаї всі сприймають це як спеціально умисний такий маневр Сполучених Штатів саме перед з'їздом. Тобто вони це сприймають як
спробу підірвати позицію особисто Сі Цзіньпіна перед з'їздом. І саме тому їхня реакція була настільки радикальною. Бо вони вважають, що це втручання вже в їхню внутрішню політику. І погіршило справи те, що все це сталося після того, як Байден 2 години говорив з Сі Цзіньпіном і говорив йому, що ні, там, мовляв, ми хочемо деескалації, а потім от сталося це. Тому, мені здається, оцей момент він просто ускладнить. Він все ускладнює. І візит Пелосі на Тайвань, на мою думку, підвищив ризики потенційної конфронтації за Тайвань між США і Китаєм в найближчі роки. Не зараз все-таки, але якщо Сі Цзіньпін втримає владу і посилить свої позиції в Китаї, тайванська історія буде впливати на ухвалення ним рішень щодо Тайваню в найближчі роки. Тобто він це не забуде. Але поки що говорити про те, що буде війна між Китаєм та Тайванем, чи тим паче Китаєм Штатами, не доводиться. Ну, мало ймовірно, я скажу так. Я не можу сказати, що її не буде, бо логіка американсько-китайських відносин по Тайваню рухається виключно в ескалаційному тоні. Ну, тобто, ми говоримо лише про ескалацію. Вони не намагаються знизити градус поки що. На жаль, тому що нам, ну, з нашого погляду, нам не вигідно, звісно, початок війни за Тайвань, бо нам це зараз не потрібно, бо це відверне ресурси і увагу колективного Заходу від України. Тобто, тому що, в принципі, будь-який спалах якогось великого конфлікту будь-де, він вигідний лише Росії зараз. Бо росіянам дуже хочеться, ну, я бачив, як вони висвітлювали цю тему, їм дуже хочеться, щоб десь спалахнуло. Тайвань, Косово, я не знаю, Карабах зараз от качають разом з Азербайджаном. Це все, тобто їм дуже хочеться, щоб колективний Захід, країни НАТО і Сполучені Штати розтягнули свої ресурси і таким чином були неспроможні зберігати темпи і обсяги допомоги, які Україна отримує. Це, в принципі, їхня тактика на сьогоднішній день. Ну і от в цьому плані наш державний інтерес, тобто, ну, виглядає так, що наш державний інтерес в тому, щоб, безумовно, не допустити ескалацію. Вона нам зараз, принаймні, не потрібна. Власне, візит Пелосі – це не йдеться про те, що Штати вже перемикаються на Тайвань з України. Ну як, вони не перемикались назад. Вони давно вже, з часів Трампа, Сполучені Штати переорієнтувалися на Азію, як на пріоритетний напрямок. І війна в Україні це не змінила. Ну, чи не буде мати зараз Тайвань, умовно кажучи, більше постачання зброї, яку потенційно може Україна отримати? Якщо війни не буде, ні, такого не ставиться. Знову таки, це питання поки що, ну, ми бачимо, що, ну, я не знаю, от зараз завершиться, 7 серпня мають завершитися військові навчання в Китаї, і там от треба буде подивитися, яка буде ситуація. Якщо вони не підуть війною, не буде необхідності перенаправляти поставки озброєння. Хоча треба сказати, що на Тайвані і так, в принципі, ну, непогана система і протиракетної оборони, і протиповітряної оборони вже вибудована. Сполучені Штати зробили все за останні, скільки, з 50-х років вони їх підтримують. Тобто можете уявити собі, скільки туди вже навезли техніки і озброєння. Тому я б не сказав, що це критично вдарить по поставках в Україну. Це просто, це скоріше вдарить по світовій економіці. По-перше, Тайвань є центром, світовим центром виробництва напівпровідників і мікрочіпів. А це, ну, поки що такого виробництва ніде більше немає в світі. І блокада Тайваню в результаті бойових дій, ну, буде дуже серйозним ударом по світовій економіці, а відповідно погіршить соціально-економічну ситуацію в країнах Заходу, яка і так, ми бачимо, ну, непроста. З інфляцією, з безробіттям, там, з постковідними, це пов'язано більше з постковідними енергетичними проблемами. І, по-друге, це просто це відверне увагу від України, скоріше в тому плані, що Україна, ну, стане однією з історій, ну, тобто не головною. І на це йде ставка Росії, що в якийсь момент всі просто будуть стомлені Україною, плюс Тайвань в плані ставок в глобальному масштабі набагато, ну, геостратегічно більш цінний, ніж Україна. І, ну, я саме от в цьому плані. І я так розумію, в Москві сподіваються, що в якийсь момент Захід просто захоче десь домовитися по Україні, ну, проміжну угоду, якусь компромісну, що давайте закриємо, там тут зробимо паузу. І оце, в принципі, те, що дійсно є ризик
цього для нас. І тому я й кажу, що у нас наш інтерес полягає в тому, щоб не допускати ніяких спалахів, бо країни Заходу, вони не всесильні. Особливо зараз, тобто це не 90-ті роки, якби і Китай сильніший, жодна зовсім інша країна, і Сполучені Штати, хоча й потужна держава, але все-таки треба розуміти, що їхня роль, їхня вага в світі змінилася за останні 25 років. Вона трошки зменшувалася, і самі Штати з часів пізнього Обами не хочуть грати роль глобального гегемона. Це треба чітко розуміти. У нас досі просто багато людей живуть в уяві, що Сполучені Штати – це от країна, яка хоче все контролювати, всюди всім правити. Ну, воно вже давно не так. Їхній однополярний, це те, що називають однополярним моментом після Холодної війни, коли один полюс сили залишився, це Штати. Ця епоха завершилася з обранням Обами. При Обамі почався оцей курс, який, до речі, продовжив Трамп, зараз продовжує Байден, на такий квазі-ізоляціонізм. Тобто ми будемо займатися внутрішніми справами, нам зовнішні справи не так цікаві. Тобто є життєво важливі інтереси в зовнішній політиці Штатів. І все. Тобто інші другорядні справи, там Афганістан, Ірак, якісь там війни, які їх не цікавлять, які втратили актуальність, їх потрібно завершувати і на це витрачати менше ресурсів. І до війни в Україні, якщо б не було російського вторгнення, я впевнений, що Україна теж пішла б до цієї категорії країн. Що, типу, ну, це не пріоритетний напрямок, тим більше з переорієнтацією Штатів на Азію. Ну, просто Росія своїм вторгненням якби допомогла нам в якомусь сенсі уникнути цієї маргіналізації в очах американської спільноти, але ризик не зник. Тобто це все ще реальна перспектива, якщо Сполучені Штати, якщо оці ізоляціоністські настрої в Сполучених Штатах популістські будуть зростати надалі, а вони зростають, бо в листопаді вибори і є великий шанс того, що республіканці переможуть на цих виборах. А серед республіканців, ну, далеко не всі є великими прихильниками безумовної, безлімітної допомоги Україні. Багато з них порушують питання, що, мовляв, а чому маємо там мільярди виділяти Україні? Ну, я думаю, пам'ятаєте цю історію, коли заблокували 40 мільярдів доларів Україні. Це ж типова історія тоді. І тоді вдалося її уникнути через те, що, знову-таки, є більшість у демократів в обох палатах Конгресу. Що буде після листопада? Це теж велике питання, бо республіканці, хоча й вважаються більшими яструбами в зовнішній політиці, це правда, але з іншого боку, серед них чимало трампістів, так би мовити, які вважають, що треба займатися внутрішніми питаннями і зосереджувати ресурси всередину економіки, а не назовні. І вони більш прихильні до різноманітних угод, таких чисто реалістичних, як Трамп, власне. Тобто, давайте домовимося там з Росією, з Китаєм, яка різниця. І от тут ми можемо стати розмінною монетою. Тому нам потрібно дуже, дуже обережно, дуже ретельно аналізувати, що зараз відбувається в міжнародці, в тому числі в тих регіонах, які для нас здаються далекими, типу Тайваня. Ще такі уточнюючі два питання щодо Тайваню. Ситуація Росія-Україна, Тайвань-Китай, дійсно, дуже часто їх порівнюють. Наскільки це релевантно? І інше питання, чи Тайвань, так як Україна, зможе дати по зубах гегемону? Ну, я не знаю, чи зможе він дати по зубах, ну, навіть якщо дасть, яка це не має ніякої різниці для нас. Я вважаю помилковим порівнювати, бо Україна – суверенна держава, Тайвань – частина Китаю, з погляду міжнародного права. Можемо що завгодно говорити. З погляду типу конфлікту, вони різні. Ну, Тайвань з погляду міжнародного права – це як у нас ДНР. Ну, воно так. Я не знаю, кому це подобається, не подобається. Воно так і є. І міжнародна спільнота визнається. Ніхто не визнає. Ну, великі держави, дуже мало держав, які визнають незалежність Тайваня, мають з ним дипломатичні відносини. Це Латинська Америка, якщо не помилюся. Це маленькі держави Карибського басейну деякі і Тихого океану, тобто там деякі острівні держави, які там... Тут питання, хто їх перекупить, Штати чи Китай, тут просто в цьому. Великі країни, абсолютно більшість країн-членів ООН не визнають Тайвань. Не мають з ним дипломатичних стосунків. Бувають такі випадки, як з Литвою, яка відкрила торгове представництво, назвали це Тайваня, тобто це не посольство, але щось близьке, і отримала за це ембарго з боку Китаю. Тобто є такі моменти, але і навіть Сполучені Штати не ризикують про це говорити, тому що всі розуміють, що це доволі сумнівно з погляду міжнародного права. Ну, з погляду закону, це історія, коли, ну,
Ну, вони ж не можуть, тому що Росія в той же час скаже, ну як це, ви, значить, за незалежність Тайваня, а чому ви тоді за Крим нас, проти нас санкції запроваджуєте? Якщо і тут можна сепаратистам проголошувати незалежність, яка проблема? Тобто в цьому є певні питання от, до Тайваня, тобто вони різні, між нами різна ситуація в плані от саме міжнародно-правової позиції. Але безумовно, з морального погляду, якщо, наприклад, я просто знаю, що для деяких людей, ну, давайте так, з погляду чорно-білого сприйняття світу, от є добро, є зло, тоді так, можна там сказати, що Тайвань – це якась форпост добра, і Україна – форпост добра, і там якісь великі. Ну, але це так, це індивідуально. Комусь так подобається, ну, можете сприймати так. З погляду міжнародних відносин, це все-таки дуже різні конфлікти, дуже різні ситуації. Я б не порівнював. Гаразд, Нагірний Карабах? Півтора року, якщо не помиляюсь, було затишшя. Чому зараз прокинулись? Ну, тому що Азербайджан був незадоволений завершенням війни. Ну, її умовами завершення війни. Вони формально проголосили, що це типу перемога. Вони перемогли вірмен. Реально, ну, якщо подивитись на результати Другої Карабахської війни в 2020 році, вони небагато досягли. Тобто вони відвоювали два райони, де й все, в принципі. Тобто, і почали будувати інфраструктуру транспортну от в цьому, на оцій колишній лінії розмежування. І почали, ну, принаймні, анонсували процес повернення людей в ці райони, але я не знаю, чесно кажучи, в якому він статусі. Я не чув, щоб було якесь масове повернення. Я так розумію, це знову-таки пов'язано з тим, що там немає інфраструктури, там це все потрібно відбудовувати. Їхня головна претензія азербайджанців була в тому, що їм не дали не дають відкрити, запустити ту транспортну логістику, яку вони хочуть, щоб пов'язатися з Нахічеваном, регіонально домінувати в транспортній логістиці. Для цього потрібно відкрити відповідні транспортні коридори. Азербайджанці їх називають Зангезурський, наприклад, коридор. Безумовно, частина з них проходить вірменською територією. Не Карабахом, а вже вірменською територією. І це в цьому проблема. Тобто одна справа, коли війна йшла за Карабах, і деякі там робили, ну, аргументи були, що, ну, це ж там Карабах, це там супер, це як спірна територія, і інша справа, коли мова йде про, ну, фактично претензії Азербайджану на частину вірменської території, території вже Вірменії. Тут Азербайджан в слабшій позиції, тому що, ну, це вже називається акт агресії, коли нападають на, ну, вже через кордон, і тут вже діють зобов'язання Росії перед Вірменією, тому що на Карабах в них не було зобов'язань перед Карабахом, і вони про це говорили, що вони не зв'язані договорами захищати Нагірний Карабах і самопроголошену НКР. Але щодо Вірменії, там вже в них є зобов'язання, і вірмени цим користуються, апелюючи до Москви, мовляв, ну ви ж обіцяли нам захищати, так захищайте нас. Ну, росіяни не поспішають. Я думаю, тут зараз те, що зараз відбувається, це якраз спроба Азербайджану розкачати ситуацію по Карабаху, користуючись тим, що Росія зайнята в Україні. З іншого боку, я вже не вперше помічаю з квітня, от коли були перші зіткнення, були вже інциденти на вірменсько-азербайджанському кордоні, не вперше помічаю, що ці всі збройні сутички з боку Азербайджану починаються при абсолютній пасивності російських миротворців уздовж цієї лінії розмежування. Тобто вони, ця нова лінія розмежування, яка була встановлена тристоронніми заявами від листопада 2020 року, ну, там стоять російські миротворці. І в них є чіткий мандат, вони відповідають за цю зону. Так. Тобто не карабахські війська, не вірменські, не азербайджанці, вони відповідають. Ну, разом ще з турками, там, які мають з іншого боку стояти. І вже не вперше азербайджанські війська там просуваються вперед, і російські миротворці при цьому просто розходяться. Що приводить нас до висновку, що росіяни і азербайджанці, судячи з усього, ситуативно грають по Карабаху проти Вірменії. Я думаю, це пов'язано з тим, що росіяни дуже незадоволені позицією Єревана щодо України і взагалі нинішньою позицією Єревана, який, по-перше, перестав голосувати разом з Росією в ООН вперше за багато років. І, по-друге, вони ж досі незадоволені Пашиняном і його урядом, ну, бо він не є повністю їм підконтрольним.
І тому росіяни активно, наприклад, підтримують опозиційні протести, опозиції в Вірменії. Ну, опозиція, яка зосереджена навколо Роберта Кочаряна, колишнього президента Вірменії, який є проросійським політиком. І в цьому плані, безумовно, розкачка Карабаху – це один з інструментів впливу і тиску на Єреван. Тому ми бачимо таку от якусь дивну ситуативну гру росіян і азербайджанців, коли азербайджанські війська переходять лінію розмежування чи кордон, починаються якісь зіткнення, а російські миротворці нібито їх там і немає. Тобто ми не можемо вважати зараз так, що Росія принаймні частково переключиться з України, хоча б частково, на цей конфлікт? Я думаю, що ні. Ну, принаймні, там зараз не такі масштаби бойових дій, щоб вони переключилися. Мені все-таки здається, що вони там контролюють ситуацію і вони поки що грають разом з Азербайджаном над тим, щоб трошки тиснути на Єреван. Ну, якщо, безумовно, будуть якісь масштабні бойові дії, ну, можливо, тоді росіяни будуть змушені якось діяти, бо вони є країна-гарант разом з Туреччиною статусу КВО, який встановився в 2020 році. Вони самі взяли на себе цю відповідальність. Але мені здається, що ще не настільки критична ситуація. Плюс реакція Туреччини ж доволі млява. Ну, це просто вони ж там так якось дуже. Ну, з іншого боку, зрозуміло, вони, по-перше, зараз на всіх парах прямують до нормалізації дипломатичних стосунків з Вірменією. Цей же процес запустився минулого року, коли вони почали переговори з вірменами про те, щоб нормалізувати свої відносини. І це Азербайджану дуже не подобається. Тому що вони вважають, що якщо Туреччина і Вірменія між собою нормалізують стосунки, Туреччина більше не буде, безумовно, підтримувати Азербайджан у війні за Карабах. І це, ну, а самі вони самостійно мають менше шансів якби силовим шляхом вирішити це питання, якщо знадобиться. І тому мені поки що здається, що там не настільки все так, як у нас драматизують. Ну, поки що. Тобто треба подивитися, але, як на мене, просто азербайджанці продавлюють оце рішення по Лачинському, по так званому Зангезурському коридорах, що просто хочуть змусити вірмен, ну і росіян заодно з ними, безумовно, вони лобіюють те, щоб, мовляв, давайте відкривайте ті коридори, які нам потрібні. Але, ну, поки що без результатів. В тому числі через те, що на боці ж вірмен грають іранці. Іран підтримує вірмен. Чи слід Україні свою позицію щодо цього конфлікту якось чіткіше артикулювати, скажімо, ми повністю за Вірменію, чи ми повністю за Азербайджан, чи краще осторонь бути цього конфлікту зараз, принаймні? Ну, зараз, принаймні, я вважаю, що не треба лізти в цю справу. Тому що, ну, по-перше, тому що у нас, якби, треба в такі речі, треба залазити, якщо у нас є якась ініціатива. Тобто ми хочемо щось запропонувати. Ну, правильно, з мого погляду. Якщо у нас є якась мирна ініціатива, наприклад, як колись Україна грала дуже важливу посередницьку роль в спробах врегулювати Придністровську кризу. Це було ще 2000-ні, коли був формат переговорів, де Україна брала участь і навіть виступала посередником на переговорах. Якщо у нас є якісь пропозиції, я вважаю, так, їх треба озвучувати. Це посилює наші позиції, показує, що ми є активним гравцем в регіоні. Наскільки я знаю, у нас якихось важливих пропозицій немає. Просто там виходити з заявами, що ми когось, тим більше ми когось підтримуємо, ні, це контрпродуктивно. І тим більше зараз в умовах такої дуже серйозної військово-політичної поляризації, коли будь-яку заяву можуть використати проти нас, ті ж самі росіяни. Мені здається, що зараз це не є пріоритетом. Тим більше, коли мова йде, як я сказав, просто про якісь слова, там, просто вийти щось сказати. Я не знаю, навіщо це потрібно. Нас ця ситуація поки що не зачіпає. І, як я сказав, нам не потрібна ескалація зараз, навіть якщо це пов'язано з Росією, в інших регіонах велика, яка буде відволікати в тому числі країни Заходу. Бо знову-таки Нагірний Карабах, в тому числі там активно грають і країни Європи, особливо Франція і Греція, і Сполучені Штати. Це треба про це теж пам'ятати, тобто вони теж залучені в цей процес. Для них це не є пріоритетний напрямок, ну для Штатів в першу чергу, але знову-таки дестабілізація цього регіону теж нікому не потрібна. А вона може бути знову-таки через те, що цей регіон буде важливим, тобто Іран, Вірменія, Азербайджан, це взагалі важливий регіон для
Європи. Чому? Тому що європейці шукають альтернативний шлях імпорту енергоносіїв замість російських. Це один з варіантів. І тому, безумовно, зараз загострюється питання оцих транспортних коридорів. Бо всі ж хочуть такий коридор, який би приносив дохід, вигоду ну, тим чи іншим додам. Азербайджан хоче, щоб якби він домінував на цих сидів, на цих потоках. І Туреччина так само хоче стати газотранспортним хабом для Європи. Росіяни мають свої на це плани. Іранці взагалі свої мають. У них є свій проєкт «Північ-Південь», який вони давно розвивають і хочуть його добити через територію Вірменії. Тобто, ну, тобто це загострення, воно пов'язано з в тому, воно опосередковано пов'язано з війною в Україні, бо змінюється європейський енергетичний ринок. Але з іншого боку, це накладається і на цю геополітичну гру між Заходом і Росією, і Китаєм, який, до речі, там є, ми його не бачимо, але він теж там має потужні торгово-економічні, в першу чергу, позиції. Балкани, Косово, Сербія. Це може перерости в серйозніший конфлікт, ніж є зараз? Я думаю, це питання часу. Ну, це переросте в серйозний конфлікт, тому що заморожені конфлікти, вони рано чи пізно вибухають. Попри те, що зараз суть якась геть сміховина, тобто перевидача паспортів і зміна транспортних номерів. Вона не сміховинна. Це так, якби у нас нам так здається, але тут же ж яке питання. На півночі Косово проживають серби. Так. І з їхнього погляду заборона автомобілів з сербськими номерами заїжджати на цю територію – це те саме, що, по суті, автомобільна блокада якби з боку Сербії. Тобто вони вважають, що вони втрачають комунікацію з Сербією своєю. І саме це проблема. Плюс вони, знову-таки, вони вважають, що це принципове питання, бо з погляду косовських сербів, якщо вони зараз нічого не скажуть, тоді косовська влада може якісь вже більш серйозні рішення приймати щодо того, щоб їх прив'язати в регіон і розірвати їхні зв'язки з сербами, з сусідньою Сербією. Тому це, ну, воно це принципове питання для місцевих. Тобто, безумовно, нам це може видаватися там другорядним. Але це не є головна причина, це привід. Причина полягає в тому, що між косоварами і сербами досі дуже серйозні протиріччя, дуже високий рівень ненависті, і ті претензії, які в них були один до одного ще в 90-х під час Балканських війн, нікуди не зникли. Тому я кажу, заморожений конфлікт, він не залишається замороженим надовго. Це дуже рідко, коли таке трапляється. І те, що сталося 25 років тому, коли НАТО втрутилося і, по суті, вони заморозили всі ці конфлікти, це Боснія і Косово, зокрема, вони ж їх заморозили, вони не вирішили ці конфлікти. Вони їх заморозили через Дейтонські угоди, значить, просто там от вирішили там деякі питання тимчасово, і якийсь час це працювало. По мірі того, як загострюється, по-перше, світова турбулентність, по-друге, зростає націоналізм в цих країнах багатьох. А ми бачимо, що попри те, що вже пройшло, ну, ціле покоління виросло, все одно, ну, люди не дуже добре ставляться один до одного. І ресентимент, який завжди процвітає в таких ситуаціях, тобто це от прихована ненависть, там оце бажання реваншу, незадоволеність тим, як все сталося, це все, на жаль, отруює якби відносини між країнами міжнародними. Тому мені здається, на жаль, що Балкани не є безпечним регіоном. Тобто там це, по суті, ну, це регіон, в якому може спалахнути в найближчі роки конфлікти, в тому числі в Боснії. Ну, таки Боснія взагалі це яскравий приклад того, як ситуація тримається дуже на такому чесному слові, фактично, тому що реально люди, тобто після завершення війни не відбулося ніякої нормалізації стосунків між людьми. От, тому, безумовно, вони в якийсь момент знову будуть з'ясовувати стосунки. Серби почуваються приниженими за бомбардування НАТО і вважають, що Косово їхня територія, і вони хочуть її повернути, і взагалі те, що їм потрібен якийсь реванш.
В Косово теж вважають, що якби їм не дали в повній мірі те, чого вони хотіли. В них немає повного суверенітету, це правда. І вони хочуть якби справжньої незалежності і хочуть взяти під контроль, ліквідувати якби потенційну загрозу сепаратистську на півночі, бо там проживають етнічні серби. Тому мені здається, це питання часу. Просто зараз поки що вдається європейцям, американцям в першу чергу якось тиснути на лідерів Сербії і Косово, щоб вони не занадто сильно не заходили, зараз не провокували. Тому що, знову-таки, по тій же причині, що й Тайвань. Нікому не потрібен ще один конфлікт, тим більше в Європі. Ніхто не хоче розморозки, тим більше цього страшного ситуації на Балканах, де все достатньо складно. Тому і це наш інтерес так само, щоб між Косовом і Сербією все, принаймні, в найближчі роки було нормально. Знаєте, цього тижня от Карабах, Сербія, Тайвань, і в соцмережах час від часу вискакує. Все, третя світова почалась. Не люблю прогнози, але ми далеко від цього. Я думаю, вона вже йде. Третя світова вже йде. Просто розумієте, у нас люди сприймають третю світову як другу. У нас же є колективна пам'ять Другої світової війни. І історія Другої світової. Всі вважають, що Третя світова це буде як друга. Бо іншого ж нічого не було. Ми не знаємо, так. Ми знаємо лише те, як от всі воюють, мільйони людей ці всі. Але я думаю, що Третя світова війна вже йде. Це питання просто, як її описати. З мого погляду, і Перша, і Друга світова війни – це був великий військово-політичний, політичний, економічний катаклізм, який призвів до зламу старої системи міжнародних відносин і формування нової. Бо ми бачили, після Першої світової одні країни занепали, інші стали сильнішими. Після Другої світової там одні країни, і одні імперії розвалилися, як британська, і французька фактично, і спав двополюсний світ – СРСР, Штати. Якщо сприймати це саме так, що це глобальний катаклізм, який, по суті, запускає зміну системи, тобто одна система міжнародних відносин йде в історію і починається новий розклад сил, новий баланс сил. Я вважаю, що ми живемо в світі, якщо це назвати Третьою світовою, вона вже йде. Тому що ми живемо в світі міжсистемного переходу. Стара система, яка сформувалася після Другої світової, після 91-го року, коли я говорив про однополярний момент, коли Штати стали єдиним гегемоном, вона зараз руйнується. Тобто вже Штати вже не є безумовним гегемоном, вони самі цього не хочуть. І зараз ми прямуємо до якогось нового балансу сил, скоріше за все, те, що багато експертів називають багатополюсним світом, де буде багато центрів впливу, регіональних і глобальних. Бо багато країн незахідних, які раніше не грали активної ролі в міжнародних відносинах, вони зараз стали дуже потужними. Це і Індія, і Пакистан, і Китай, і Емірати, і Саудівська Аравія, і Іран, багато їх, які хочуть грати таку роль. І судячи з усього, світ майбутній буде саме багатополісним. І ми живемо просто в епоху якраз у цього міжсистемного переходу. Тобто коли ще формуються, старі правила вже не працюють, як ми бачимо на прикладі багатьох конфліктів і війн, нових ще немає. І тому, безумовно, такий процес завжди супроводжується якимись потрясіннями. Чи торговими війнами, чи санкційними, чи просто якимись чи переглядом міжнародно-правових основ, як зараз, по суті. Багато зараз говорять про кризу ООН, кризу міжнародного права. Це через те, що ті правила, які працювали колись, вони сьогодні не актуальні, бо вони не вирішують тих викликів, які стоять сьогодні. Наприклад, там та ж Рада безпеки ООН, вона не може вирішувати проблеми, які сьогодні виникають, бо її створили такою ще після Другої світової війни. І по-друге, ми бачимо, що от щось треба міняти, бо вона не може. Головна ж місія Ради безпеки – не допускати нових війн. Бачимо, що вона не справляється з цією місією. Тому в якомусь сенсі, я це можу назвати Третьою світовою, я вважаю, що вона вже триває. Ми, на жаль, на нашій території вона відобразилася таким чином. Хотілося б, звісно, по-іншому. На завершення декілька питань. Скажіть, будь ласка, чи ось ці конфлікти не відсовують зараз назад Україну і про неї будуть менше говорити?
Ну, про нас не будуть менше говорити. Якраз війна підняла наше питання на міжнародному порядку денному. Але те, що це дуже великий, ну, дуже нас... те, що це не сприятиме нашому розвитку і прогресу, це правда. Ну, війна будь-яка, вона є особливо руйнівною, вона ніколи не сприяє нормальному розвитку. Тим більше у нас, ми вступили у війну, скажімо так, не з найбільш ефективною економікою і системою політичною. Я думаю, багато хто погодиться. Тобто ми ж, коли почалася війна, і де і зараз ми не є якоюсь там мега-тигром, так би мовити, східноєвропейським, не стали таким. Можливо, якби ми таким стали, було б легше. Можливо, це не був би, наприклад, це не було б 10 кроків назад, а там 2. Але, ну, от маємо те, що маємо. Тому, безумовно, післявоєнний період, він буде дуже складним. Нам потрібно буде багато чого повертати, але, з іншого боку, мені здається, що війна, вона, окрім того, що руйнує дещо, деяку частину нашого звичного життя і системи, вона є і можливістю, тому що руйнування дають нам можливість не просто відновити щось, а можливо якось з нуля, ну вже є привід з нуля, щось якось побудувати інакше, і економіку, і промисловість. Можливо, нарешті відмовитися від цієї там ще радянської економіки мономіст, яка абсолютно не є ефективною. І зараз от руйнування є привід. Тобто все зруйновано або пошкоджено, є привід задумати, може переглянути якось. Тобто якось відновити, але так, щоб це було нове, якось поінакше, може підійти до управління містами, до інфраструктури, до логістики. Війна показала наші слабкі місця. Наприклад, от з зерном. Ми не можемо, у нас більшість, як і в багатьох країн, більшість експорту морем йде, ну, як в багатьох країн, які мають виход до моря. Але от коли у нас виникла потреба переорієнтувати експорт по суші, у нас немає інфраструктури достатньо, залізничної. Тобто це піднімало питання давно насправді, але от ми побачили на прикладі практично, як це погано, коли у нас недорозвинена, недофінансована залізнична інфраструктура. Її просто немає, і це, знову таки, питання військової логістики. Тобто ми зараз можемо бачити, робити якісь висновки щодо того, можливо, нам потрібно після війни буде якось переосмислити нашу логістику в плані підвозу озброєння, боєприпасів з одного боку, там України на інший, і навпаки. Тому, з мого погляду, це як ризик, це як велика трагедія, але як і можливості в якихось аспектах. Тут питання лише, чи ми цими можливостями скористаємося, чи ні. Якщо ні, ну буде погано, скажімо так. А скористаємося? Якою буде Україна на цій новій карті світу? Ну, я дуже хочу вірити, що так, тому що інакше я не знаю, заради чого це все було, тому що інакше це буде УНР 2.0. От, ну, якщо ми не скористаємося, це буде те саме. Тобто, коли, по суті, такий історичний момент, коли можна не просто захистити свою незалежність і суверенітет, а реально перегорнути сторінку і стати кимось кращим. І побудувати щось краще, щось інакше, ніж совок і постсовок. Але, з іншого боку, якщо дивитися на зовнішню політику, бо я все-таки аналізую зовнішню політику більше, у нас є можливість зробити дві дуже хороші справи в післявоєнний чи навіть сьогодні можна починати періоди. Перше, у нас з'явилася можливість унікальна стати альтернативою Росії в регіоні. Росіяни, вони зробили стратегічну помилку, вторгнувшись, взагалі почавши війну в 2014 році, вони дуже багато років мали одну велику перевагу. Вони могли будувати відносини з іншими пострадянськими республіками на базі спільних цінностей, ностальгії за Радянським Союзом, якихось таких зв'язків персональних. Ну, тобто, і це працювало, ну, безумовно. Ми ж всі були разом, там є спільний мовний простір, є спільні якісь там культурні особливості, приколи, всі їх розуміли. Ну, у нас, якби, на рівні людей були відносини достатньо нормальні і взаємозрозумілі. Тобто у нас в цьому плані
І коли вони почали, коли почалася війна в 2014 році, і зараз ця фаза повномасштабного вторгнення, вони вбили цю політику. Тому що зараз всі країни пострадянського простору, дивлячись на це все, вони перестали ставитися до Росії як до, ну, такого старого друга. Тепер вони бачать, що треба якось обережніше до них ставитися. Бо, по суті, ті причини, які Путін озвучив 21 лютого у своїй промові як причини війни, вони ж, їх можеш спроектувати на будь-яку країну. З такими ж претензіями можна прийти до будь-якої, до Узбекистану, до Вірменії, сказати, ви, вас придумав Ленін, у вас є ядерна зброя, я не знаю, вас треба демілітаризувати. І ви нацисти. І ви нацисти, яка різниця? Не будемо нічого пояснювати. Просто. Тобто, і вони це бачать, тому на пострадянському просторі, по-перше, ми бачимо, що ніяких союзників у Росії немає, вони всі намагаються або віддалитися, або, як сказав президент Казахстану, взагалі відмовитися від співпраці. І це, нарешті, дозволяє нам тут стати кращою альтернативою, тобто партнером більш надійним, кращим, аніж росіяни. Я проти концепції, одразу скажу, бути антиросією. Тому що це погана ідея. Бо коли ми будуємо країну і зовнішню політику на противазі когось, тобто як ми як антитеза комусь, це не інновативний підхід. Це підхід ресентимента і ненависті. Тобто ми просто кажемо, а ми в піку вам будемо не вами. Такими ж, але не вами. Тому будувати тут маленький мордор на тезі антиросії – це неправильно. Треба просто треба будувати нову зовнішню політику з тою, якби, тобто, як Україна – це якби потужна держава. Ще один регіональний гравець, до якого, наприклад, країни можуть звернутися, більш надійний, менш агресивний, тобто не Росія, не антиросія, просто не Росія. І у нас з'являються рівні можливості з росіянами, бо вони будуть послаблені за результатами війни. Вони не мають вже тих ексклюзивного впливу, який вони мали на інші пострадянські країни. Тим більше зараз, коли в багатьох пострадянських країнах завершується політичний транзит. Лідери старі, вони практично відійшли. Залишилися там Лукашенко в Білорусі, але я думаю, вони теж завершать свій політичний транзит. В Таджикистані там президент ще залишився. Всі інші, ну, ми бачимо, вже змінилися лідери, і вони намагаються проводити самостійну політику. Тобто в них в центрі їхньої зовнішньої політики лежить принцип диверсифікації. Тобто чим з більшою кількістю країн ми дружимо, тим краще. Китай, Штати, неважливо. Тобто вони не проводять різниці, їм важливо от розтягнутися на різні полюси. І Україна – це один з таких маленьких полюсів, на які, і ми маємо цьому сприяти, на які вони можуть орієнтуватися. І друга хороша справа, яку ми можемо зробити, нарешті звернути увагу на незахідні регіони. Я сподіваюся, що ця війна показала, що західний вектор – це добре, але нам дуже важливо, що яку позицію займає інша половина світу. І не можна її ігнорувати. Бо іноді країни не західні, країни Азії, Африки, Близького Сходу, вони можуть бути навіть більш цінними, ніж країни Заходу в деяких питаннях енергетики, санкцій, політико-ідеологічного протистояння Росії, інформаційного впливу. І, на жаль, наразі ми програємо битву за Азію, бо у нас немає інструментів впливу на Азію. Ну, ми не будували їх. У нас була пріоритет, віддавався західному вектору останні роки. Я сподіваюся, що це зміниться, тому що нам потрібна диверсифікована, ну, назвемо це багатовекторна. Я знаю, що цей термін не дуже популярний через часи Кучми, але так воно є. Багатовекторна зовнішня політика, яка буде орієнтуватися, ми нарешті вийдемо з цього двомірного сприйняття реальності. Тобто Росія, Захід, більше у нас нічого не існувало. І ми самі в своєму сприйнятті створили ситуацію, де ми нібито зажаті між Росією і Заходом. Хоча було багато країн, Туреччина, Близький Схід, Африка, Субсахарська, Латинська Америка. І як ми бачимо, немає ніяких проблем з ними розвивати стосунки. Глобалізований світ, він дозволяє будувати стосунки навіть з віддаленими регіонами. От, і це була б дуже хороша друга справа, якби ми от таким чином переглянули свою зовнішню політику після війни. Дуже дякую за розмову. Дякую. Ілія Куса, експерт Українського інституту майбутнього. Дивіться Львів Медіа, коментуйте, підписуйтесь. Спокійних нам вихідних і стрімкого скорочення генофонду нашого ворога.